що штука дорога. Зупинці, дихання, серцебиття. Показуємо першу допомогу. Вірка показує. Цікаво? Погрібні. Будь ласка, дивіться. Чи є людина дихання і поправився? Голову закинули, послухали. Далі. Дивимо материцю. На надавлювання. Глибина надавлювань скільки? Десь 4-5 см. Швидкість більше 100 надавлювань за хвилину. Після того, як ми зробили 30 надавлювань, ми переходимо до вдування. І знову два вдування. Це стосовно дорослих. Стосовно маленьких діток. Тут ми будемо починати з вдування, бо в діток зупиняється чаще дихання, чим серце. Робимо 5 вдохів. Захоплюємо носик і ротик. Під шию і плечі добре дитинці поставити якийсь валік. Для того, щоб видати, голова запрокидується. Здоров'я. Сьогодні сусідній день здоров'я. Треба знати, що треба паспортувати і відповідно. Вибери собі. Вибери собі. Давай відкриємо. Блокнот. Блокнот.